Вітаю вас! Ефір телекомпанія ТІВІ продовжить програма «Сумдепо онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Серпень 2023-го, схоже на те, відкрив нову сторінку у міжнародному співробітництві для Сумського педагогічного університету. Цього разу вектор співпраці спрямований до бельгійського Гента. Керівництво СумДПУ в особі першого проректора, кандидата наук з державного управління, професора Любові Пшеничної, проректора з науково-педагогічної наукової роботи, доктора економічних наук професора Ольги Кудріної, керівників кількох кафедр факультету іноземної та слов'янської філології і університетської наукової бібліотеки у онлайн-форматі спілкувалися з представниками бельгійського суспільно-культурного товариства українців Генті. Обговорювалися основні напрями майбутньої діяльності у рамках договору про науково-методичну співпрацю. Слід відзначити, що столиця Східної Фландрії з населенням близько 260 тисяч чоловік по праву вважається ще й університетською столицею Королівства Бельгії. Мешкає у цьому місті чимало українців, як тих, хто живе кілька років, так і тих, хто знайшов прихисток після початку повномасштабної російської агресії. Понад 400 українських дітей різного віку позбавлені можливості навчатися українською, а отже, за словами президентки української діаспори в Генті Ірини Окаянюк, виникла необхідність пошуку ефективного вирішення цієї проблеми. В Генті, скоріше, номінально існує українська школа, але куратор цього закладу Олена Солодовнікова констатувала відсутність базового програмного забезпечення для навчання дітлахів. Тож, своєрідним ланцюжком, який з'єднав бельгійський Гент з українськими Сумами, стала кандидат педагогічних наук, старший викладач кафедри української мови і літератури СумДПУ Марина Ячменик, яка опинилася в Генті спочатку повномасштабного російського вторгнення. Що ж могла порадити бельгійцям пані Марина, як не допомогу Макаренківської педагогічної родини з однією з кращих в Україні шкіл викладання найспівучішої і наймелодійнішої? Тож договір про науково-методичну співпрацю між СумДПУ і Суспільно-культурним товариством українців Генті, який запрацює вже цими днями, стане ще одним жовто-блакитним паростком української незламності у демократичному світі. Щиро радію тому, що вперше саме завдяки викладачці кафедри української мови і літератури Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка Марині Ячменик ми познайомились із славним містом Гент у Королівстві Бельгії. Прекрасне студентське містечко, яке започаткувало і суспільно-культурне товариство українців в Генті. Наша зустріч сьогодні стосувалася низки питань українознавчих досліджень. Ми обговорювали питання спільних наукових досліджень з лінгво-українознавства, перекладознавства, культурології, навчання і викладання української мови як іноземної, розробка і видання програм, підручників, але зачепило заживе питання відкриття української суботньої школи в місті Генті. Такий освітній проєкт ми сьогодні розглядали. А яка потреба? Та потреба полягає в тому, що понад 400 дітей віком 5-14+, наразі знаходиться в місті Генті і потребують нашої допомоги. Тож ми реально, продуктивно обговорювали питання і створення програм з української мови для діток, кому 5 років і кому понад 14. Обговорювали створення програм і посібників цікавих для навчання української мови дорослими учнями. Запрошували нас, наші колеги, а це обговорення тривало із Іриною Окаянюк, президентом спільноти, Оленою Солодовніковою, куратором української школи в місті Генті, Королівство Бельгія, запрошувала нас, викладачів і студентів, філологів, до проведення уроків різноманітних суботньої школи для того, щоб насолоджувалися і орфоепією української мови, і поповнювали практико-орієнтовані знання з української мови. Так, дійсно, на першому місці ми розглядали принцип інструментальності, компетентнісно зорієнтовані завдання, практико-орієнтовані завдання, бо велике прагнення повернути сюди, в Україну, цим діткам є, і дорослим учням пізнати Україну більше,
відповідно. Тож кафедра має до цього проєкту долучитися. Але не одна, бо в обговоренні ми зрозуміли, що до такого освітнього проєкту важливо долучити і кафедру педагогіки, яка має прекрасні традиції з підготовки виховних проєктів, і кафедри дошкільного виховання, і кафедру історії, які мають досвід підручникотворення саме для дітей такого віку. А ще кафедра початкової освіти, з якою ми тісно співпрацюємо, тож роботи багато. І 18 серпня відбудеться цього року, ось-ось за кілька днів, відбудеться збори Суспільно-культурного товариства українців в Генті, де обговорення питання підлягають такі. Договір про науково-методичну співпрацю, створення і науково-методичне забезпечення української мовної школи в місті Генті і Марина Ячменник представлятиме інтереси нашого колективу саме реально в місті Генті і розпочнеться наша співпраця. Шестеро студенток різних курсів і спеціальностей так званої соціальної категорії – це діти, позбавлені батьківського піклування, і діти-сироти – у супроводі викладачів і співробітників університету два заключні липневі тижні провели у містечку Будва в Чорногорії, де оздоровлювалися за рахунок благодійного фонду «Пристаніще». У складі цієї невеличкої групи були майбутній філолог Вероніка Коломієць, студентка магістратури Інституту педагогіки та психології Ольга Небелиця, третьокурсниця Інституту фізичної культури Вікторія Бабакіна, студентка магістратури, майбутній історик Вікторія Рябинок, магістрантка Інституту педагогіки та психології Дар'я Менчак і ще одна студентка другого курсу Інституту фізкультури, майбутній логопед Марина Куриленко. Останні троє і завітали цими днями до університету поділитися враженням про узбережжя Адріатики і фото, зробленими під час відпочинку. Практично усі студентки вперше за межами України, дехто вперше почув шум морських хвиль, а тому враження від цієї подорожі неймовірні. Разом з ними у Чорногорії побували доцент кафедри теорії та методики спорту, кандидат наук з фізичного виховання і спорту Ніна Кулик і начальник новоствореного центру творчого розвитку та соціально-психологічної підтримки Ірина Петрова. Для неї це своєрідне бойове профільне хрещення на новій посаді. Наша подорож почалася 19 липня. Ми поїхали з Києва до Львова. У Львові ми сіли на автобус. І вже поїхали безпосередньо до Будви. Це місто, в якому ми відпочивали, оздоровлювалися. В Будві нас зустрів наш координатор чи куратор, назвіть його, як вам захочеться. Це людина, яка працювала на фонд чорногорський, з яким співпрацювали наш університет, а також безпосередньо співпрацювала директор Інституту історії, права і міжнародних відносин Юлія Падрєз, за що ми їй дуже вдячні, за таку змогу побути в Чорногорії, оздоровити студентів, оздоровитися самим і за те, що вона безпосередньо була у контакті з цим фондом, ну і тобто і зініціювала цю нашу поїздку. Були ми у котеджі, який називається «Пристаніще». Ми жили у комфортабельних умовах. Також фонд забезпечив нас як проживанням безкоштовним, так і харчами, тобто ми харчувалися не за свій рахунок, а за рахунок цього фонду. Готували ми тільки самостійно, але в цьому не було ніякої проблеми, тому що ми їздили дівчатками і всі вміють це робити. Жили ми не на першій лінії від моря, а проте нам здавалося, начебто, це перша, тому що до моря ми добиралися, скажімо, десь від сили 8 хвилин. Пляжі чудові, море прекрасне, тепле, дуже багато чого побачити, красивого, красиві краєвиди. Ми ходили в старе місто в Будві, дуже багато чого побачили, архітектура просто прекрасна. І я думаю, цих
моментів, цих вражень, які ми отримали там у Чорногорії, ну, нам це все запам'ятається, і ці враження будуть з нами ще дуже надовго. Також нам була запропонована серед того всього, що ми отримали, і проживання, і харчування, також була запропонована екскурсія, яка би проходила в місті Будва. Проте екскурсовод повинен був бути з Російської Федерації, і тому, ви розумієте, з яких причин ми відмовилися. Проте натомість ми погодилися на поїздку на сапах. І це була однією із таких родзинок нашої поїздки. От якраз найбільше всім студентам і нам запам'яталася ця поїздка на сапах. Хотілося би щиро подякувати голові профспілки університету Ірині Каравай за те, що вона взяла на себе таку технічну сторону, підготовку, забезпечення білетів, а також окрема подяка нашому університету в обличчі ректора Юрія Ляного, який взяв на себе всю відповідальність за фінансову сторону. Тобто зі своєї кишені ми не потратили жодної копійки. І що було також дуже приємним бонусом. Тож вражень дуже багато. І по приїзду в Україну у нас було також дуже багато емоцій, тому що я вам хочу сказати, що неважливо, де ти за кордоном, неважливо, як там класно і як тобі там подобається, але приїхавши додому, ти відчуваєш, що ти вдома, і які би тут не були ситуації в Україні, ти розумієш, що ти вдома. Хочу висловити свою подяку університету від всієї групи студентів за надану можливість оздоровитись у такій прекрасній сонячній країні, як Чорногорія. Нам дуже сподобалась ця поїздка, море і гори – це найкраще поєднання. Завдяки нашим прекрасним супроводжуючим ми отримали безліч позитивних емоцій. І ми плекаємо надію, що обов'язково ще раз зможемо побувати на такому чудесному оздоровленні у Чорногорії. Але навіть якщо ні, то цих емоцій нам явно вистачить на найближчі 10 років. Практично щотижня студенти і випускники педагогічного університету здобувають перемоги на престижних всеукраїнських і міжнародних змаганнях. Не став винятком і тиждень поточний. Розіграш Кубка України з боротьби сумо відбувся в Луцьку. Студент 3-го курсу Інституту фізкультури Єгор Крупський, він на фото ліворуч, здобув перемогу у новій для себе ваговій категорії 100 кілограмів, тим самим забезпечивши собі право восени виступити на чемпіонаті світу у японському Токіо і чемпіонаті Європи у польському Крутошині. Змагатиметься на вересневому континентальному чемпіонаті в Польщі і випускник Інституту фізкультури Владислав В'юн, який на Луцькому кубковому турнірі посів 2-е місце у ваговій категорії 115 кілограмів. Отже, черговий випуск програми «Сумдепо онлайн» добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемось у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!